Шановні колеги, я вас щиро вітаю в другий день нашої конференції «Університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій». Ми вчора бачили приголомшливі доповіді наших спікерів, які стосувалися і сьогоднішнього нашого стану, або розвитку, або утримання хоча б на плаву університетських бібліотекарів, ви бачили дуже для нас креативні виступи спікерів із двох зарубіжних груп, які стосувалися відкритої освіти і стосувалися громадянської науки. Що ми можемо з цього винести? Давайте ми поговоримо наприкінці нашої конференції, коли будемо підводити підсумок. А зараз я хочу сказати і підтримати, і щиросердно преклонити коліна перед нами, перед українськими бібліотекарями. Бо ми всі витримали найстрашніший період, коли розпочалася неочікувана для всіх нас ця страшна війна. Нам допомагали демократичні сили всіх країн світу. Далі, коли ми це витримали, ми будемо ставати разом тільки сильнішими. Так сталося, що ми перестали шукати відповіді на питання в датах, коли закінчиться війна. Але ми маємо однозначне розуміння виміру, в якому знаходиться ця відповідь до нашої перемоги. І тому є дуже багато свідчень, які ще остаточно не зафіксовані нами. Ми їх далі опишемо. А зараз ми говоримо від імені кожен своєї бібліотеки українські, я маю на увазі науковці, бібліотекарі, які представляють самі українські реалії. І серед таких доповідачів я вирішила зі своїми колегами, що першою повинна бути доповідь директорки бібліотеки відносно небезпечного району України, найбільшої бібліотеки університетської Закарпаття, бібліотеки, наукової бібліотеки Ужгородського національного університету, тому що досвід, коли бібліотекарі не просто швидко реагують на такі виклики критичних ситуацій, але й проявляють людськість по відношенню до неймовірно чисельної такої напливу внутрішньо переміщених осіб. Це Ужгородський національний університет, коли до них приїхало 3000 внутрішньо переміщених осіб, третина з яких діти. Тому я хочу надати перше слово на нашому, на нашій сьогоднішній секції 7 жовтня 2022 року пані Марії Медведь. Маша, будь ласка, тобі слово. Добрий день, мої шановні друзі, всі учасники конференції, дозвольте вас вітати з найзахіднішого міста нашої держави, міста Ужгорода, з Ужгородського національного університету. Людська свідомість здатна переосмислювати неординарні події і стрімко реагувати на них. На долю нашого покоління випали страшні випробування, серед яких війна, яку розпочала Росія проти України. З метою з часу російської агресії проти українського народу змістилися основні пріоритети у людей, організацій, установ, в тому числі і в бібліотекарів. Українські бібліотекарі швидко відреагували на ситуацію, що потребувала змін бібліотечних пріоритетів.
Чим прикладів, що описують реагування університетських бібліотек, воєнні виклики, поки що недостатньо. Тому метою моєго власного дослідження став аналіз змін в моїй бібліотеці та найбільшій бібліотеці публічній Закарпаття. Найбільші книгозбірні Закарпаття об'єднані єдиним рішенням – допомагати людям. Лише протягом першого місяця війни на територію Закарпаття перемістилося величезна кількість людей – 1,5 мільйона. Станом уже на серпень 22-го року в Закарпатському регіоні залишилося перебувати 380 тисяч людей внутрішньопереміщених. За перший місяць війни до немаленького Ужгорода приїхало 60 тисяч людей. Це при тому, що в місті проживає ледь більше 110 тисяч. З перших днів війни ужгородські волонтери організували допомогу людям зразу ж на залізничному вокзалі, щоденно, з якого вони координували людей до відповідного центру. Цей центр мав назву «Совинне гніздо». Змучених переїздом і подією людей розміщували усіх шести гуртожитках університету. У 12 школах міста Ужгород та найбільшому спорткомплексі міста, яке носить назву «Юність». Ледь оговтавшись від страхів війни, люди почали повільно повертатися до життя, адже Закарпаття стало одним із надійних прихистком для них. Дві найбільші бібліотеки Закарпаття з перших днів війни активно трансформували свої бібліотечні послуги до потреб тих, хто полишив домівку, роботу, рідних. Не дивлячись на те, що кожна зі згаданих бібліотек різниться своєю користувацькою аудиторією і призначенням, допомога постраждалим, як матеріальна, так і психологічна, стала головним їхнім завданням. Бібліотекарі зразу долучилися до волонтерського руху, до підтримки Збройних сил і для постраждалих від війни людей. Збір коштів для СУ, допомога в розселенні людей, розподіл гуманітарної допомоги, психологічна підтримка стали першочерговими кроками допомоги. Ці кроки хоч і не несли суто бібліотечний характер, але були проявом людяності і взаємодопомоги. Наукова бібліотека Ужгородського національного університету є важливим підрозділом найбільшого університету краю. У нас в університеті 22 факультети. В ньому навчається 16 тисяч студентів. 1200 з них – студенти-іноземці. З перших днів ворожого нападу на Україну керівництво Вишу скоригувало свою політику на підтримку потерпілих від війни людей. Університет, як згадала пані Тетяна, дійсно прихистив понад 3 тисячі людей, внутрішньо переміщених, третина з яких були діти. Вже через місяць військового стану в державі університет розпочав приймати внутрішньо переміщених студентів за програмою академічної мобільності. Кожному студенту-переміщенцю поряд із послугами навчання було запропоновано і бібліотечні послуги. Бібліотека університету перетворила свою найбільшу читальну залу, а маємо ми їх декілька, найбільшу площею у 430 квадратних метрів в особливу локацію для роботи викладачів і своїх колег-бібліотекарів з інших вузів України, які були вимушені переїхати з міст Києва, Харкова, Миколаєва, Слов'янська, Дніпра, Кропивницького, Одеси та багато інших місць. Всі вони продовжували підтримувати дистанційне навчання студентів та надання бібліотечних онлайн-послуг своїм вишам, рятуючись від війни. Більшість викладачів і науковців не мали власних ноутбуків, доступу до інтернету, методичних розробок, конспектів, лекцій.
Університетська бібліотека радо запропонувала освітянам-переселенцям локалізацію з швидкісним інтернетом, забезпечила їм робочі місця доступу, створили умови читання онлайн-лекцій, відкрила всі свої книжкові фонди, серед яких 800 тисяч – це була наукова література, 600 тисяч – навчальна. Навіть розуміючи тривогу батьків-переселенців за своїх дітей, бібліотека створила окрему дитячу зону, не оминувши увагою дітей під час читання лекцій їхніми батьками. Університетська бібліотека запропонувала інформаційну допомогу своїм новим користувачам. Це оцифровані бібліотечні колекції, це доступ до електронної бібліотеки навчального центру ЦУЛА, це електронний каталог, це умови репозитарій і багато все. Все, що могла. Наукова книгозбірня активізувала підтримку людям через соціальні мережі. Її сторінка у Фейсбуці постійно демонструвала матеріали щодо подання панічних атак, рекомендацій першої допомоги від поранення та захисту життя. На ній було представлено в ряд власних бібліотечних інформаційних продуктів, створених працівниками-бібліотеками. Це матеріали віртуальних виставок, інструкція про надання допомоги, довідники онлайн, як берегтись від хімічної атаки, від ядерної та багато інших корисної інформації пропонувала бібліотека. Бібліотечний колектив долучився до волонтерського збору із забезпечення гуманітарної допомоги. Це одяг, це медикаменти, це засоби гігієни і багато чого іншого. Отримані від держави кошти під час захворювання на ковід, майже всі працівники бібліотеки перерахували на військові потреби СО. Університетська книгозбірня широко пропагувала залучення своїх користувачів до майстер-класів «Перша медична допомога» від Товариства Червоного Хреста. Бібліотека за необхідності скеровувала внутрішньо переміщених осіб до спеціального центру. Це центр правової підтримки, який успішно працює на одному із факультетів нашого університету, на юридичної. Цей центр є базою консультативної підтримки всіх, хто постраждав, кому потрібна якась консультація, допомога, оформлення документа, виплати. Бібліотека навіть інформувала прихищених людей в Ужну про безкоштовні стоматологічні послуги, які вони могли отримати в університетській стоматологічній клініці. Бібліотека запрошувала своїх користувачів до постійних тренінгів з психологами, якими виступали кращі науковці університету. Та навіть створила свій власний фоторелакс під назвою «Сакуротерапія в бібліотечному дворику», бо в цей час місто потопало в сакурах. З перших днів війни колектив бібліотеки щоденно долучався до плетіння маскувальних сіток. В одному з бібліотечних приміщень було створено пункт навчання методиці плетіння, збору тканини для маскування, девізом, під яким сумлінно трудились поряд з бібліотекарями і інші працівники університету, було щоденно по маскувальній сітці для військових. Також бібліотека гостинно запрошувала тимчасово переселених людей скористатися багатотисячним фондом художньої літератури бібліотеки, де можна було взяти книги на всі смаки. Такі бібліотечні пункти ми зразу ж відкрили в кожному із 6 гуртожитків, де проживали переселені люди. Також ми створили ще одну таку локацію, як екскурсії лаштунками бібліотеки. Гості з захопленням переглядали наші старовинні книги, які зберігаються в фондах, брали в руки і дивувались книгам-мініатюрам, їх вражали масштаби бібліотечних книгосховищ. Закарпатська, друга найбільша бібліотека Закарпаття – це Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потошняка.
Вона не менш креативна була в своїх рішеннях допомоги постраждалим від війни людям. На її базі стартував особливий проект «Тато Хаб», основою якого стала підтримка родин під час воєнних дій в Україні. Вона перетворилася в найкращий в місті арт-центр для діток-переселенців. Публічна книгозбірня активізувала заходи, які пропонувало тимчасовим переміщеним особам корисні поради навіть щодо працевлаштування, навиків складання резюме. Вона пропонувала розмовні клуби. Відрадним є той факт, що, наприклад, безкоштовні розмовні клуби, серед яких була «Українська для життя». І її проводила викладачка української мови, яка приїхала до Ужгорода із Запоріжжя, Софія Кіселюк. Також бібліотека згуртувала тих, хто край потребував моральної допомоги. Ось як, наприклад, зустріч «Пишаюся Су». Дружини, матері, сестри, доньки, подруги, наречені з метою підтримати одна одну згуртувалися завдяки власним розповідям, дискусіям, досвіду і моральної підтримки. Особливою для внутрішньо переміщених осіб стала дискусія, зустріч, дискусія «Як жити далі», на якому про подолання психологічних наслідків говорили з Євгеном Кербабою, практичним психологом, спеціалістом психосоматики з Харкова. Для підтримки душевної рівноваги і покращення емоційного стану навіть була запланована ранкова йога, яку проводили бібліотечні волонтери простору перезавантаження цінність. З цікавістю зустрічали користувачі інформаційний захід, інформаційної війни, як протидіяти дезінформацію, на якому пройшли обговорення створення колективного інформаційного імунітету для українців. Публічна бібліотека організувала тренінги для навчання до медичної допомоги, навчання на якому було адаптовано і проводилося професійними тренерами, які займалися військовими вишколами. Створювалися спеціальні ролики, які продовжували жити і в інтернеті, в Ютубі. Тричі на тиждень публічна бібліотека імені Потушняка, в ній відбувалися пізнавальні заняття для дітей, які опинилися в Ужгороді, рятуючись разом з батьками від війни. Саме в публічній бібліотеці громадська організація «Екосфера» розпочала новий проект для дітей, бо це було літо під назвою «Зелені канікули». Програма включала тренінги, майстер-класи, квест, дослідження, перегляд пізнавальних фільмів, проведення дискусій, ігор. В рамках цієї програми до Дня вишиванки книгозбірня провела майстер-класи з вишивки оберегів. І прийняли участь дітки із 30 міст. І діти вишивали національні символи ангелів оберегів, навіть песика-патрона. Успішно провела бібліотека і благодійну виставку продаж світлин, які потім перераховували на потреби СУ. Безпосередньо успіху для дітей досягала такі заходи, як театр ляльок, який запрошували в цю бібліотеку, або Бограч Паті. Робота згаданих бібліотек, яких я розповідала, має і спільні ідеї. Я вже закінчую. Як університетська, так і публічна бібліотеки пропонували тимчасовим переміщеним людям покази кращих українських кінокартин, якими ставили картини «Ті незабуті предків», «Пропала грамота» і багато інших. Кожна бібліотека в своїй постійній локації проводила збір дитячих книг, і книги попрямували у Чехію, Угорщину, Словаччину, Польщу, Прибалтику. Яскравим гостинностям, про це хочу сказати особливо, стали свята Великодній кошик, завдяки якій було зібрані традиційні для Закарпаття смаколики і передано, щоб люди-переселенці могли ним посмакувати традиційними закарпатськими великодними блюдами. Останній слайдик. Таким чином, одна
аналіз змін в діяльності двох найбільших бібліотек в період воєнного стану доводить, що початок російської агресії став випробуванням для всього українського бібліотеки і також для всього українського народу, також і для бібліотекарів. Дві найбільші книгозбірні стали духовним прихистком для людей. Бібліотеки – це ті, хто гуртують. Тому з цим завданням бібліотечне Закарпаття справилося гідно. Дякую за увагу. Ми більш детально будемо знайомитися з презентацією, шановні колеги. Я нагадую, що всі ваші презентації виставлені на сайті конференції вже 3 дні. Тобто вони доступні. Зараз вони готуються до представлення в репозитарії для того, щоб індексуватися через Google Scholar.